Запорізькі волонтери влаштували весілля для своєї колежанки та військовослужбовця Збройних сил України. Які сюрпризи підготували для молодят у волонтерському центрі «Паляниця», бачили журналісти Суспільного. У волонтерському хабі Запоріжжя завершують останні приготування до зустрічі молодої пари, яка вирішила взяти шлюб у сотий день від початку війни. Це повний сюрприз. А вони казали, а можна ми заїдемо, ми не будемо збирати друзів, тому що зараз немає грошей на весілля і немає грошей, щоб накрити стіл. Можна ми заїдемо, ну трошечки у вас там поїмо і таке інше. Ми такі сказали, ну звісно, що заїжджай. Містину перед хабом спеціально до зустрічі молодят вкрили сітку, аби створити затінок та облаштували святкову локацію. Я зателефонував своїм друзям і кажу, а чи є у вас зараз робота? Вони кажуть, яка робота? Ну, нічого немає. А є таке весілля, можете допомогти? Вони сказали, звісно, що. Дайте 10 літрів соляри. Ну, дайте вам соляру. І от оця краса, вони зробили це за сьогодні зранку, приїхали і зробили це зовсім безкоштовно. Шеф-кухар Паляниці Олексій каже, готують святкове весільне меню на 150 персон. Буде молода картопелька з укропчиком на маслі, буде шашличок, компотик, узварчик. М'ясо купили вчора, замаринували вчора, десь орієнтовно 32 кілограми м'яса. От, а сьогодні, виходить, так от буде ну, десь мангалів 5. Щоб так от всіх нагодувати, мангалів 5. Чекають молодяти з подарунками друзі та знайомі із волонтерського хабу. Кожний цех, от ми там цвіти, да, короче, упаковали, ну, як би... Тоже как-то хотели маленькую приятность сделать. На картине изображены наши молодята Даринка и Влад. Намалювала и Олександра, волонтер нашего центру. Будемо вітати їх, бажати здоров'я, щастя і кохання. Міцно. Молоде подружжя, яке приїхало до волонтерського центру без весільного кортеджу, але у супроводі двох друзів-мотоциклістів, не приховує здивування та емоцій. Сльози невозможно сдержать просто. Всем спасибо огромное, огромное. Это все мои родные, самые любимые. Это моя великая родина. Військовослужбовець Збройних сил України Владислав каже, кохання завжди допоможе подолати війну. Нехай одружуються, створюють нові сім'ї, народжують дітей, тобто захисників України. Дівчат, хлопчиків, тобто життя продовжується. Для молодого подружжя у Паляниці провели церемонію весілля із обміном обручками. За словами Владислава і Дарини, медовий місяць поки доведеться відкласти до майбутньої перемоги над ворогом. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.